Жителі Бережан зібралися на площі Ринок. Хвилиною мовчання вшановують пам'ять військового Олександра Філя. Після цього волонтери та жителі громади відвідали могилу бійця на центральному кладовищі Бережан. Мати хлопця Галина Філь розповіла, син з дитинства мріяв стати військовим. Про його військову службу згадує так. Інститут лишив, тому що хотів бути воєнним. Переборов мене, бо я його забороняла йому йти туди. А він був сильніший від мене. Всім допомагав. І коли він прийшов 80-ту бригаду, всі були від нього такі в шоці, що такий молодий пацан, а знав все. Воєнну справу, автомат, пістолет, він все їм розказував. Його називали в частині ходячої енциклопедії. Квіти на могилу бійця поклала керівниця громадської організації «Бережанський майдан» Галина Проців. Жінка розповіла, яким запам'ятала Олександра. Я би сказала, що він був спортивний, задумливий, строгий до себе. Можливо, він мені таким саме запам'ятався, бо як можна сказати про молоду людину, яка у свої 18 років йде до воєнкомату, чи йде до війська, йде і розуміє, що треба захищати свою рідну батьківщину. Тому це надзвичайно сильна, вольова і мужня людина. І ось цей надпис. Ніхто, крім нас, багато говорить про себе. А це школа, в якій навчався Олександр Філь. На фасаді будинку меморіальна дошка військовому. Біля неї сьогодні зібралися вчителі. Вони запалили свічки та хвилиною мовчання вшанували бійця. Він в нашу школу прийшов 2001 року і навчався в стінах нашої школи до 12-го року. Але проте ми його знали і раніше. Учні і вчителі його згадують як життєрадісного, веселого, дисциплінованого, надзвичайно вихованого хлопчика, дуже дружелюбного, військово загартованого. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.